Доброго вечора. В ефірі програма «Час». Наші журналісти вже зібрали для вас інформацію про найактуальніші події України та краю, тож сьогодні піде мова про таке. Температурні перевірки на кордоні, заходи безпеки, повільний день, чому поспішаємо? Освітянське питання, візит заступниці міністра освіти та науки. Сьогодні вранці на Донбасі на невідомому вибуховому пристрої підірвався та загинув український військовослужбовець. Сьогодні Сумщина понесла ще одну втрату. На фронті героїчно загинув житель шостки Дмитро Гринь, 1992 року народження. Після закінчення загальноосвітньої школи номер 5 Дмитро навчався у ВПУ-19. Починаючи із січня 2019 року, молодий чоловік проходив службу за контрактом у лавах Збройних сил України. Служив старшим водієм мотопіхотного відділення. Дмитро Володимирович загинув під час виконання бойових завдань в районі проведення ООС. Президент Володимир Зеленський підписав указ про запровадження Дня спротиву окупації Криму, який відзначатимуть 26 лютого. У цей день, рівно 6 років тому, у Сімферополі відбулось найбільше зібрання на підтримку цілісності та єдності нашої держави. Вшановуючи мужність та героїзм усіх учасників мітингу, сьогодні мною підписується указ про День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Цей день буде відзначатися щорічно 26 лютого, зазначив глава держави. За словами Зеленського, повернення Криму до України – це не просто його мрія як президента або позиція як громадянина України. І не просто спільна мрія українців, а це запорука безпеки на планеті, відновлення віри у міжнародне право та справедливість. Президент також додав, що знає, що день, коли Крим повернеться додому, обов'язково настане. Перший випадок зараження коронавірусом нового типу зафіксовано у вівторок в Румунії. Про це з посиланням на місцеве телебачення повідомило агентство Reuters. За його даними, інфікований повернувся до Румунії 3 тижні тому після відвідин Італії. Перший випадок зараження в Румунії також пов'язаний з людиною, що приїхала з Італії. Хворий поміщений в карантин у Бухарестській інфекційній лікарні. Сільвія Боляку, директор управління охорони здоров'я міста Сучава, заявила, що якщо результат тестів буде позитивним, пацієнта переведуть до міста Яси. У зв'язку з поширенням коронавірусу в Європі на кордонах Закарпаття посилили заходи безпеки. Через те, що пункт пропуску Тиса – основний КПП, через який повертаються додому заробітчани з Італії, правоохоронці в спецрукавичках та масках міряють температуру всім, хто перетинає кордон. Як відбувається процедура та чи розуміє населення її важливість – далі. На плечі автомати, в руках термометри – так зустрічають прикордонники всі, хто перетинає кордон України на пункті пропуску Тиса. Сарашки ваші прийні. Руки дайте. 37. Ну це нормально. Ну. І за того, що дає воно, бачите, з печки. Температуру вимірюють всім без виключення. Для цього отримали спеціальні безконтактні термометри. Їх роботу приїхав перевірити головний прикордонник країни. Наводимо на людину, натискаємо кнопочку, отримуємо сигнал, бачимо температуру. Будь ласка. Посилити заходи безпеки на кордонах вирішили на протиепідемічній комісії. Все через спалах коронавірусу в Італії. Саме там нині чи не найбільше українців на заробітках, а країна стала третьою у світі за кількістю хворих. Щовихідних в область приїжджає майже 4 тисячі громадян, що побували в Італії. Тепер тих, у кого буде температура, перевірятимуть на коронавірус. Ми зараз орієнтували особовий склад, що якщо 37,5, то це вже точно. Якщо 37,2, то здійсниться доповідь і йде відповідне реагування, созвони з нашими колегами з МОЗу. Алгоритм дій наступний. Виявили хворого, викликають швидку, людину забирають в лікарню, де проводять тест на коронавірус. Всіх контактних поміщають в ізолятори на кордоні. Жителів Закарпаття посилення контролю на кордоні не лякає. Ні, ми дивимося телевізор, дивимося, ми знаємо чого. Перевіряли вас? Ні, в Морщині ні. В Морщині все спокійно, нічого. Звичайно, нормально. Звичайно, нормально. Кращий контроль буде. Уряд Італії оголосив надзвичайні заходи для боротьби з поширенням найбільшого спалаху нового коронавірусу в Європі, в межах поширення його частковий карантин. В Борисполі теж ввели температурний режим жителів, які прибувають з Італії. Українців наразі немає серед заражених коронавірусом в Італії. Правоохоронці сподіваються, розроблений алгоритм убезпечить Україну від проникнення вірусу. Тим часом всіх просять утриматися від нагальних поїздок на Апенінський півострів.
Брифінг за участі Олексія Гетманенка, Єлизавети Біров, Михайла Поляка та Вікторії Тимчик сьогодні відбувся в приміщенні Закарпатської ОДА. Головна тема – заходи по запобіганню поширення коронавірусу. Більше знає Ірина Ковальчук. Підвищену температуру тіла виявили у пасажирки туристичного автобуса ввечері 25 лютого на КПП «Тиса». Близько 19 години викликали бригаду екстреної меддопомоги та бригаду екстреного реагування, оскільки група з 20 осіб з водієм включно, подорожуючи Європою, зупинялася в Італії, їх усіх госпіталізували. Доставлені в обласну інфекційну клінічну лікарню, де пройшли відповідний огляд. І також та особа, яка мала підвищену температуру тіла, була обстежена вірусологічно, ніякої патології, ніякого збудника вірусної інфекції ми не знайшли. Заключення зроблено, що коронавірусної інфекції у хворих немає. І, звичайно, всі будуть відпущені з подальшими інструкціями, в тому числі і тих, які були в обсервації. Тобто, думаю, що на протязі 2 годин ми організуємо їхній від'їзд. Всі служби спрацювали згідно розробленого алгоритму відповідно до 185-го наказу Міністерства охорони здоров'я. Незважаючи на нічний період доби, вдалося організувати обсервацію людей. Їм виділили окремий поверх обласної інфекційної лікарні. Також оперативно провели обстеження та діагностику. В Закарпатті не зафіксовано жодного випадку коронавірусу. Всі служби скоординовано працюють над тим, щоб зменшити ризики поширення вірусу на території України. Забезпечити максимальний захист людей. Від учора у тих, хто в'їжджає на територію України, через закарпатські пункти пропуску перевіряють рівень температури тіла. Медична система України і Закарпаття, зокрема, готова до надання допомоги у разі фіксування випадків коронавірусу. Ситуація під контролем, запевнив Олексій Гетманенко. Медики забезпечені всіма необхідними засобами і готові надавати екстрену допомогу. Залучені служби краю, ДСНС, ДПС, міністерства, відомства працюють скоординовано в рамках оперативного штабу. На території кожного району до 16-ї години сьогодні голови райдержадміністрації подадуть інформацію про місця обсервації в районах. Тому що пункти пропуску у нас є не тільки тут Тиса і пункт Ужгород, а є в інших, як у Берегівському, так у Виноградівському, у Тячівському і так далі районах. Буде зроблена така онлайн-карта, на якій будуть нанесені пункти пропуску, будуть нанесені пункти обсервації, і також будуть нанесені ті заклади охорони здоров'я, тобто екстренка і обласна інфекційна лікарня, куди будуть скеровуватися маршрути обсервованих або людей, які мають якісь ознаки ОРВІ. Що стосується тестів на виявлення коронавірусу COVID-19, Єлизавета Біров констатувала, що вчора в розмові заступник міністра охорони здоров'я обіцяв відправити партію на Закарпаття. Проте проблеми з цим немає, адже аналіз крові відправляють для діагностики до лабораторії в Києві. Варто додати, всі шпиталізовані з підозрою на коронавірус – і пасажири туристичного автобусу, і двоє прикордонників, і подружжя та чоловік, який контактував з китайцем, будуть виписані, адже у жодного з них коронавірусу не підтверджено. Вартість газу для закарпатців знизилася на 15%. Тепер один кубометр газу коштуватиме 5 гривень. Йдеться про вартість самого газу, не враховуючи вартості його доставки розподілу. Новий механізм визначення ціни для населення затверджено постановою номер 17 Кабінету міністрів України від 24 січня 2020 року. Вартість доставки розподілу споживачам необхідно оплачувати на окремий рахунок «Закарпатгаз». Зниження вартості газу дасть змогу закарпатцям покращити стан розрахунків за спожитий газ, стверджує директорка «Закарпатгазбуд» Вікторія Томенець. За її словами, станом на початок лютого закарпатці накопичили боргів за спожитий газ на 1 мільярд 138 мільйонів гривень. Щоправда, порівняно з початком минулого року спостерігається зменшення заборгованості на 7%.
Кабінет міністрів пропонує щомісяця доплачувати понад 500 гривень за більш пізній вихід на пенсію окремим категоріям пенсіонерів. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі із засідання уряду прем'єр Олексій Гончарук. Рішення уряду у разі схвалення парламентом дозволить підвищити надбавки 1380 пенсіонерам і встановити єдиний підхід до визначення їх розміру, написав прем'єр. Варто додати, що українцям, яким у 2020-му виповниться 60 років, і чоловікам, і жінкам, для отримання пенсії за віком необхідно буде мати не менше 27 років стажу. У 2019-му для виходу на пенсію потрібно було мати 26 років трудового стажу, а у 2017-му достатньо було лише 15 років. Літнім людям, які і до 65 не мають достатньо стажу, доведеться працювати і далі, або ж звертатися в органи соцзахисту для призначення соцдопомоги. У такому разі розмір соцвиплат буде дорівнювати прожитковому мінімуму для непрацездатних осіб. Для тих українців, яким не вистачає страхового стажу, його можна купити. Для Ужгорода планують придбати ще 7 нових автобусів. Сьогодні на виконкомі внесли зміни до порядку відбору банківської установи для укладання договору фінансового лізингу комунальним підприємством «Ужгородський муніципальний транспорт». Заплановано оголошення та проведення конкурсу із відбору банківської або фінансової установи для укладання договору фінансового лізингу на придбання автобусів КП «Ужгородський муніципальний транспорт». Предмет лізингу – 7 міських автобусів із низьким рівнем підлоги і з пасажиромісткістю не менше 100 осіб. Як розповіли у міськраді, поки не йде мова, на який конкретно маршрут поставлять нові автобуси. Для вибору будуть вивчати скарги, пропозиції щодо існуючих маршрутів і вже тоді визначатимуться, на який маршрут краще їх поставити. Злагоджена співпраця громадян, патрульних та медиків допомогла врятувати чоловіка від самогубства. Вчора близько 11:30 патрульні роти ТОР отримали виклик про спробу самогубства на вулиці Берегівська, об'їзна в Мукачеві. Оперативно прибувши на місце події, патрульні виявили трьох небайдужих громадян, які не дали чоловіку стрибнути із мосту поблизу дороги. Патрульні намагалися заспокоїти громадянина до приїзду медиків, аби не дозволити йому вчинити непоправне. Далі чоловіка супроводили до Мукачевської ЦРЛ, де йому надали необхідну допомогу і передали спеціалістам. 25 лютого о 20:02 сталася пожежа на приватному об'їзді у місті Тячів на вулиці Партизанській. На момент прибуття пожежників горів один із двох суміжних житлових будинків. У приміщеннях спостерігалась сильна задимленість, однак рятувальники зуміли швидко виявити господаря будинку, який, уже добряче надихавшись продуктами горіння, лежав у кімнаті на дивані та самотужки не міг вибратися із вогняної пастки. Також надзвичайники допомогли ще трьом домочадцям із сусідньої оселі вибратися із вщент заповненого димом будинку. Серед них і 70-річна жінка, яка через інвалідність не може самостійно пересуватися. Отож, стареньку рятувальники виносили на руках. На щастя, нікому із трьох врятованих додаткової медичної допомоги не знадобилося. Пожежу площею 50 квадратних метрів локалізували о 20:19 та о 21:07 ліквідували повністю. Вогнем були пошкоджені стіни у всіх кімнатах будинку, де виникла пожежа, та знищено частину домашнього майна. Правда, вправність вогнеборців не дозволила пожежі перекинутися на суміжну оселю. Причина пожежі та збитки наразі встановлюється. В селі Яноші, що на Берегівщині, відбулася зустріч заступниці міністра освіти і науки України Любомири Мандзії з працівниками освітньої галузі Закарпаття, вчителями української мови та літератури у школах із угорською та румунською мовами навчання. Головною метою зібрання була презентація проєкту державного стандарту базової середньої освіти. Далі більше. Яку б добру реформу не задумувало МОН, реалізація цієї реформи залежить від спільноти тих людей, які будуть її творити. Такими словами розпочала свою промову заступниця міністра освіти і науки України на зустрічі з педагогами Закарпаття. Головною метою візиту чиновниці та інших поважних гостей було спільне обговорення проєкту державного стандарту базової середньої освіти з вчителями української мови і літератури у закладах освіти з румунською чи угорською мовами викладання. І нам дуже важливо зараз почути вашу думку. Ви маєте можливість ще до опублікування документу вказати на якісь помилки чи недоліки. Важливо, щоб вони ознайомилися і дали свої раціональні пропозиції, що треба удосконалити, що треба змінити, що треба допрацювати. Щоб цей документ, який буде прийнятий в межах червня місяця або до 1 червня урядом України, відповідав очікуванням і потребам спільноти вчителів і спільноти батьків. Під час презентації проєкту держстандарту було роз'яснено відмінність очікуваних результатів як основи для оцінювання учнів, котрі вивчають українську мову як рідну, і учні, котрі вивчають її як державну. Цей стандарт
надзвичайно безпрецедентний ще й тому в позитивному плані, що він залучив зусилля, я не знаю, колосальної кількості людей, як українських фахівців, так в тому числі і експертизу Європейського Союзу, і експертизу фінську, і експертизу канадську. Ну, та важливу другорядну інформацію в текстах на знайомі теми ще один важливий аспект, якщо мовлення чітко артикульоване. Якщо я говорю літературною мовою, в мене належний темп, трохи сповільнений, я чітко вимовляю кожен звук, то мені, як не носієві цієї мови, буде легше зрозуміти того, хто говорив балакався, ходився, робився, писався, казав і так далі. На зустрічі заступницею міністра також було підкреслено важливість професійного розвитку вчителів на прикладі підвищення їх кваліфікації. Будь-яка реформа, яка здійснюється, буде здійснюватися конкретними вчителями. Ми на сьогоднішній день розуміємо, що нам є над чим працювати щодо професійного розвитку наших вчителів. Тому ми змінили підходи до традиційного уявлення про підвищення кваліфікації. Тому відповідно була прийнята 800-та постанова. Вчитель вправі самостійно вибирати напрям, зміст і суб'єкта підвищення кваліфікації. Мало небагато. В цьому році в субвенції на нову українську школу на Закарпаття виділено 17,2 мільйона гривень на підвищення кваліфікації учителів. Але зважаючи на особливості Закарпатської області, 2 мільйони 177 тисяч гривень окремо скеровано для вивчення, для підвищення кваліфікації вчителів, які працюють в школах національних меншин. Про шляхи та способи професійного зростання та диференційований підхід до підвищення кваліфікації вчителів початкових і 5-11 класів розповіла нам пані Любомира. В рамках нової української школи ми хочемо, щоб вони пройшли тренінги по формувальному оцінюванню, по конструюванню програми, по роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, а також по діяльністних та ігрових методах навчання. А також для вчителів 5-11 класів кошти ми скерували на школи пропорційно до кількості педагогічних працівників, і вони самостійно вибрати свою траєкторію професійного зростання у 2020 році. Варто додати, що проєкт «Держстандарт» у базової середньої освіти буде оприлюднено для громадського обговорення на сайті МОН вже 6 березня цього року. І впродовж місяця спільнота вчителів має змогу подати свої пропозиції для подальшого їх розгляду депутатами ВР та врахування при потребі шляхом внесення необхідних змін та доповнень у документ. Більше про дискусійну частину зустрічі дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Закарпатські митники відібрали від угорця «Шевролет» через сховані 500 пачок цигарок. Контрабанду спробував провести 36-річний громадянин Угорщини через КПП «Косино». У закарпатській митниці розповідають, що угорець заїхав на митний пост «Косино» на автомобілі «Шевролета Вео» із іноземною реєстрацією, обравши зелений коридор. Однак під час перевірки працівники митниці виявили у спеціально виготовлених сховищах 500 пачок сигарет білоруського виробництва без акцизних марок України. Контрабанду угорець сховав у спеціально облаштованому тайнику під переднім правим крилом автомобіля. Суму оцінки виявлених контрабанди наразі встановлюють. У підсумку, окрім сигарет, у громадянина Угорщини вилучили автівку «Шевролета Вео» вартістю майже 73 тисячі гривень. На Закарпатті шахраї, представляючись по телефону працівниками банку, пропонують розблокувати банківські карти. Злочинці працюють за наступною схемою. Спочатку на телефони з невідомого номера приходять смс-повідомлення, у якому йдеться, що ваша банківська карта заблокована. У подальшому до абонента телефонують шахраї, представляються працівниками банківських установ і пропонують владнати проблему. Для цього просять надати їм таємну інформацію, а саме номер картки, термін її дії та ЦВВ-код. У головному управлінні Нацполіції області застерігають у жодному разі не піддаватися на провокації зловмисників, не надавати жодної інформації по мобільному телефону. Працівники банку ніколи не телефонують із метою отримання такого роду даних. Працівники поліції закликають громадян бути пильними і не піддаватись на хитрощі правопорушників. Мукачівка Ірина Галай підкорила вершину гори Матерхорн, що на кордоні Італії та Швейцарії. У соцмережі Facebook Ірина написала, що підкорюючи вершину, вона натрапила на неприємні подарунки, залишені українськими туристами. Коли група альпіністів дісталася першої хатини Хорні на Матерхорні, вони побачили міні-смітник на столі, гармидер в кімнаті, а найприємніше, що залишили його українські поціновувачі гір. Пізніше, дійшовши до наступної рятувальної хатини Солвей, де альпіністи зазвичай залишаються на ночівлю і барбекю хатини, Ірина Галай
Миколай знову знайшла смітник, який привезли з України. Замість того, щоб відпочити, ми годину прибирали ще й сніг, який налетів від не до кінця закритих дверей, і збираючи по всій хатині майонези, кетчупи, гірчицю і так далі. Сміття я звідти спустила вниз, воно розтеклося по всім моїм речам у рюкзаку, розповідає Ірина Галай. Державна екологічна інспекція в Закарпатській області звертається до всіх краян і закликає не зривати, не купувати ранньовесняні червонокнижні види рослин та бережно ставитися до природи рідного краю. Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 1030, від 7 листопада 2012 року розмір компенсації за незаконне добування, знищення або пошкодження одного екземпляра становить підсніжника білосніжного, підсніжника звичайного – 62 гривні, білоцвіта весняного – також 62 гривні, шафрана Гейфеля – 62 гривні, білоцвіта літнього – 49 гривень, сон Шерфеля – 37 гривень, еритроній собачий зуб – 37 гривень. Відповідно до статті 88.1 частина 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку придбання чи збуту об'єктів рослинного світу, занесених до Червоної книги України, тягне за собою накладення штрафу від 1070 до 3655 гривень із конфіскацією об'єктів рослинного світу. 26 лютого відзначається досить оригінальне свято – День неквапливості або День повільності, який поступово придбав статус міжнародного дня. Куди спішать закарпатці та чому варто інколи робити паузу, дивіться у сюжеті моїх колег. Ідея святкування Дня неквапливості належить італійцям. Саме вони активні та емоційні вперше його відзначили у 2007 році. Та з роками цей день отримав статус міжнародного. Ініціаторами святкування Дня неквапливості виступила Італійська асоціація «Мистецтво повільно жити», що проголосила гаслом дня «Не поспішай, а придивись до миті». За словами психологів, ця теза була актуальна в усі часи. Та у наші дні, коли темп буднів невпинно прискорюється, концепція осмисленості та повільного життя набула нового сенсу. Дуже гарний день, як кажуть, хто його придумав, молодець, тому що ми більше часу проводимо якраз так, спішачи, кваплячись, так, кваплячись на роботу, якісь домашні справи, все. Людина має десь зупинитися, десь відчути ну, красу моменту, красу миттєвості. Є таке в гештальт-психології «тут і зараз», насолоджуйся тут і зараз. От є сьогодні день, він гарний, так? Людина стала з гарним настроєм, здорова, всі навколо здорові, та, зайвих проблем нема. Відчути цей момент, що як гарно сьогодні, яка гарна кава, яку я вранці випила, так, які гарні люди мені зустрілися по дорозі. Психологи кажуть, інколи бажання постійно кудись квапитись стає непотрібним. Тоді повертаєш погляд всередину, починаєш ставити собі важливі питання і ставати більш розбірливим. З тим, що час від часу потрібно робити паузу у справах, щоб насолодитись моментом, погоджуються і закарпатці. На время стало быстрее бежать, и всем просто не хватает катастрофически времени. Как-то все быстро бежит, оглянулся, утром пришел, уже вечером вернулся с работы, и так бежит. И поэтому люди заняты. Плюс ну, все крутятся, что-то делают, решают. Иногда да, надо просто сесть, остановиться, подумать, даже с своими мыслями собраться, чтобы уже перестать куда-то бежать, а жить. Я сама вот зараз маю багато справ, але йду і сама себе заспокоюю, що треба десь піти, випити каву, і трішки заспокоїтися. Та все ж більшість серед закарпатців – тих, хто постійно поспішає. Ні, дякую. На жаль, дуже пилуюся. Я спішу, перебачте. Я спішу. За словами психологів, повільнюючись, хоч час від часу ми даємо собі шанс наповнено прожити важливі етапи та моменти. І тільки занурившись в тут і зараз, ми здатні усвідомити справжню цінність речей, подій та емоцій. Це останнє повідомлення випуску. Вже завтра розповімо про наступне. Питання сміття. Нарада у Виноградові. Про використання коштів – освітні питання. Таким був інформаційний підсумок середи 26 лютого. Бажаю вам лише позитивних новин та хорошого настрою. Для вас працювала Каріна Риган. Зустрінемось на телеканалі М-Студіо.